Важким озброєнням по цивільних. На сході противник безупинно обстрілює населені пункти. Чи є загиблі? Яка ситуація зараз? І як українські оборонці відповідають на провокації? Без паніки. Що з українським бізнесом на тлі можливого воєнного нападу? Чи мають план Б підприємці? І якою є ціна істерії в Україні? Коронавірусні прогнози. Коли омікрон піде на спад? І чи послаблять у нас найближчим часом карантин, як у Європі? День пам'яті. Сьогодні вшановлюють загиблих під час Революції Гідності. Що згадують ті, хто прийшов на алею Героїв Небесної Сотні, і як оцінюють розслідування злочинів Майдану? Пірнаті злодії. Усідні власники кав'ярень борються з чайками, які крадуть їжу. Кого найняли охороняти тарілки клієнтів? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Не піддаватися на провокації і зберігати спокій. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний звернувся до жителів тимчасово окупованих територій. І вкотре заявив, українська армія не планує жодних наступів. А саме такі фейки зараз активно поширюють ватажки незаконних збройних угруповань. У Донецьку сьогодні звучала тривожна сирена і звідти навіть почали евакуювати людей. Про те, як відбувається інформаційна атака на жителів Донбасу, розкаже Ігор Ливунок. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Ігоре, вітаю. Що зараз відбувається у прифронтовій зоні і яка є інформація про ситуацію на тимчасово окупованій території? Чи правда, що там навмисне здіймають паніку? Вітаю, Сашо. Зараз все виглядає так, ніби ворог свідомо накручує паніку серед мирного населення на окупованих територіях і Донецька, і Луганська. Зранку людей терміново повідомили про евакуацію в Росію, а пізніше противник розповсюдив інформацію про пункти евакуації, включив сирену цивільного захисту. Це так накрутило градус істерії, що деякі дончани стали тікати з міста на власних машинах. Утворилися затори. А кілька годин тому в мережі з'явилося відео, на якому начебто невідомі підірвали машину одного із ватажків окупаційної адміністрації. Це все повідомлення поширене, воно викликало ажіотаж та паніку серед місцевого населення, тому що це все так відбулося неочікувано у п'ятницю ввечері. Та і через цю інформацію про евакуацію багато почалися ажіотаж в магазині, люди покупають продукти, стоять у банкоматів, спостерігаються проблеми з мобільним зв'язком місцевого оператора, який підконтрольний ДНР. От така зараз ситуація. У свою чергу, українські військові наголошують, ніяких наступальних дій і операцій не проводять. Те, що відбувається зараз на Донбасі, свідоме накручування паніки з боку ворога. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний навіть записав термінове відеозвернення, в якому іще раз спростував можливий наступ Збройних сил. Бойовики, підтримувані Російською Федерацією, продовжують загострювати ситуацію, свідомо вводячи в оману жителів тимчасово окупованих територій. Заяви ватажків окупаційних адміністрацій про нібито наступ Збройних сил України та силові сценарії звільнення тимчасово окупованих територій не відповідають дійсності. Вкотре, повторюю, військово-політичне керівництво держави не планує і не проводить наступальні операції на сході України. Єдиний прийнятий для нас варіант деокупації наших людей і територій – політика дипломатична. Що замислив ворог, наразі невідомо, але та інформація, яка надходить зараз з окупованих територій, гіпотетично може свідчити до повномасштабної ескалації. За інформацією волонтерів з Донецька, зараз вивозять архіви і готуються до мобілізації населення. Студія, це поки що всі новини на цю мить. Дякую, Ігоря. Це був наш військовий кореспондент Ігор Ливинок, який цього тижня працює на фронті. І останні дані, останні дні на Донбасі видалися вкрай складними. Ворог постійно накриває вогнем із заборонених калібрів мирні міста і села уздовж усієї лінії розмежування. Наш Ігор Ливинок побував на Луганщині і бачив, які ж вони наслідки чергового загострення.
По суті, зараз обстріли відбуваються вздовж усієї лінії фронту, і ми чуємо постійно, як щось гримить. І гримить щось важке. Луганщина, передова в районі села Троїцького, поле всіяне глибочезними вирвами. Це наслідки вчорашнього обстрілу. Ворог застосував увесь арсенал, заборонений Мінськом. Великокаліберні міномети, артилерію і навіть танки. Ось таких розривів наші армійці нарахували 35. На щастя, усі снаряди вибухнули у полі, і жертв серед військових вдалося уникнути. Вони били розкидано, щоб влучити саме по особовому складу, тому що це були осколочні снаряди. Відповідь була приблизно після 10-ї години, вже відкрили вогонь по противнику. Ну, працювали в тому напрямку, звідки вели вогонь по нас. Я думаю, що вони влучили, бо після чого зразу припинився вогонь. Чуєте, дме добрячий степовий вітер, і наші бійці кажуть, вчора він був союзником українських військових. Супротивник тут, імовірно, прорахувався із поправкою на вітер. Ну так, вітер зіграв роль в нашу сторону, і це нам сприяло. Щоправда, не усім позиціям так пощастило. По сусіднім укріпленням ворог ударив прямою наводкою із танка, а також керованими протитанковими ракетами. Постраждала кухня, двоє військових зазнали контузій. Скоріше приход 122-го снаряду прямою наводкою. Тільки так він може вивернути. Під час цього взриву два бійця, які несли тут службу, отримали травми. По обіді ворожа артилерія знову загуркотіла. А то що було? Так, давайте ми... Пішли туди. Там тренавкат. Нічого собі б'ють так. Нормально. І наші армійці кажуть, що це не припинялося з вчорашнього дня. Сьогоднішній ранок, ну ось, і зараз ми чуємо, як працює потужна зброя. Сюди можна ховатися. Так, можна ховатися, якщо що, бо тому що... 120. Так, 120, тільки ж там іначе не похоже на міномет. Хай не панікують люди, все буде добре. Ждемо, хай як прийдуть, так і підуть, або повезуть. Ну, не пропустимо їх по-любому. Все буде добре. Під гуркіт канонади ми покидаємо позиції армійців, а солдати і командири українського війська тримають оборону, дають ворогові гідну відсіч. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Він буде жити. Так, коротко і чітко, медики лікарні імені Мечникова оцінили стан пораненого бійця. В Олега напередодні біля Авдіївки влучив осколок від міни 82-го калібру. Звідти армійця гелікоптером доправили у Дніпро. І сьогодні нашій Олені Мендалюк вдалося поспілкуватися з військовим. Що він розповів і як почувається? Дивіться. Ну, пам'ятаю, да, свіст вже, я зрозумів, що все, час ляже рядом. І все, потім в глазах потемніло, потім вже глаза відкрив, чувствую, що кров тече, голова болить. Як зазнав поранення, 21-річний Олег пам'ятає все до секунди. 17 лютого на його бойову позицію прилетіла міна 82-го калібру. Просто вибігав вже з бліндажа, і міна впала просто рядом. Я біг в укриття і не встиг добігти. Військовий отримав осколкове поранення. Металеві уламки посікли все його тіло. У чоловіка травмоване око. До лікарні Мечникова його доправили гелікоптером. І вже добу Олег у реанімації. Витягнули відламок, але стан його на сьогоднішній день середньої важкості. Є контузія, є струс головного мозку. Поки все йде нормально, я знаю, що життю сьогодні нічого не загрожує. І Олег після недовго перебування в госпіталі зможе потім або дослужувати, або заставатись вдома. На якнайшвидше одужання сподівається і сам боєць, бо дома на нього чекає дружина та півторарічна донька Мія. Росте величенька вже. 2 роки в іюні буде. Ну що, папа на доця, щоб там я розказав. Олена Мендалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. І щойно закінчився терміновий брифінг секретаря РНБО Олексія Данілова, міністра оборони Олексія Резнікова та головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Вони вчергове запевнили, що жодного силового сценарію Україна не розглядає. Пропоную послухати секретаря РНБО Олексія Данілова. Сьогодні дві людини зробили заяву
відносно евакуації громадян з території Донецької і Луганської області, нібито наші військові збираються нападати на Донецьк, на Луганськ для того, щоб звільнити наші території. Я можу вам заявити, що все це абсолютно не відповідає дійсності. Ніяких приказів на звільнення силовим шляхом наших територій, жодного такого наказу немає. Більш того, ми свідомі того, що у разі, якщо буде прийнято рішення звільняти ці території, будуть великі жертви серед цивільного населення, такому указу в нашій країні бути не може. Це спроба спровокувати наші Збройні Сили, спровокувати наші війська на ті відповіді, які б вони дуже хотіли, щоб ми надавали. Про Росію без Росії. У Мюнхені відкрилася конференція з питань безпеки, головною темою якої стане можлива агресія Федерації проти України. Як відбуватиметься форум в умовах карантину, хто з політиків уже прибув у Мюнхен, а хто ще в дорозі, і чому російська делегація відмовилася брати участь у заході. Наша спеціальна кореспондентка в Німеччині Тетяна Логунова розкаже. П'ятизірковий готель «Баварський двір» знову відрізаний від світу поліцейськими кордонами. Попри високі темпи поширення коронавірусу, цього року організатори вирішили не скасовувати конференції, а провести її в гібридному форматі. Тобто запросили обмежену кількість високих гостей, скоротили офіційні делегації, самі вибрали ЗМІ, яким дозволили працювати на конференції. Решті запропонували відстежувати форум онлайн. Утім, незважаючи на такий камерний формат заходу, місце його проведення охороняють кілька тисяч поліцейських. Під час конференції в Мюнхені працюватимуть 3,5 тисячі поліцейських. Це силовики з Баварії та їхні колеги з інших німецьких земель. Цього року гостей Мюнхенської конференції охоронятимуть не тільки від, наприклад, антиглобалістів, які завжди виступають проти проведення форуму, а ще й від зараження коронавірусом. Щоб учасники конференції не захворіли, організатори запровадили дуже суворі карантинні правила. Вони оголосили, до Баварського двору пускатимуть тільки повністю вакцинованих. Це стосується гостей, журналістів та працівників готелю. І це ще не все. Щодня всі вони здаватимуть ПЛР-тест на ковід. Серед гостей Мюнхена багато високих посадовців. У безпековому форумі беруть участь генсеки ООН, НАТО і ВОЗ, канцлер Німеччини Олаф Шольц, віцепрезидент США Камала Гарріс і держсекретар Ентоні Блінкен, британський прем'єр Борис Джонсон та інші. А от представники Росії, можлива агресія якої проти України стане головною темою форуму, від участі відмовилися. Мені дуже шкода, що російський уряд не скористався можливістю пояснити свою позицію у цій залі сьогодні або завтра. Натомість у Мюнхені почують позицію України. Володимир Зеленський прийняв запрошення організаторів. Завтра він прибуде до Німеччини і виступить на конференції. А ще проведе низку двосторонніх зустрічей, зокрема, із віцепрезидентом США Камалою Гарріс. Утім, говорити про Україну в Мюнхені почали вже сьогодні. Ми маємо бути дуже обережними у формулюваннях. Це не українська криза, це російська криза. І ми закликаємо Росію негайно відвести військ. Звісно, ми відкриті до діалогу і дискусій, і ми їх мали з Росією. Але водночас ми готові, в разі, якщо Росія вдасться до агресивних дій, забезпечити запровадження жорстких економічних санкцій. У Мюнхені міський голова Києва Віталій Кличко, політик, уже виступив у баварському парламенті та зустрівся з лідеркою білоруської опозиції Світланою Тихановською. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер. Відведення військ не видно. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Росія посилює свої резерви новими силами. За його словами, усе вказує на те, що росіяни зберігають готовність напасти будь-якої миті. Хоча в Кремлі вкотре заявили, що вони відводять свої війська. Крім того, напередодні американський сенат ухвалив резолюцію на підтримку України. Конгресмени обох партій задекларували намір захищати нашу країну. У документі вони звернулися до Джо Байдена з вимогою запровадити жорсткі санкції проти Кремля у разі вторгнення.
Україна уважно стежить за своїми кордонами. Про це з трибуни парламенту заявив міністр оборони Олексій Резніков і вкотре закликав не панікувати. Запевнив, українцям зараз нічого не загрожує. Докладніше Яна Танчак розповість. Цей тиждень в українському парламенті можна назвати тижнем візитів. Якщо кілька днів тому приїжджали литовські депутати, то сьогодні – польські. Промову маршалка Сейму українські парламентарі час від часу переривають оплесками. Томаш Гроцький українського коріння не має та звертається до нардепів українською і заявляє про підтримку нашої держави. Є таке прислів'я. Друзі пізнаються в біді. Тому ми і прибули сюди такою широкою делегацією. Гості гостями, а про нагальні проблеми не забували. Звітувати депутати покликали міністра оборони. Відвели урядовцям часу навіть удвічі більше звичайного. Олексій Резніков запевняє, заявленого Росією відведення сил немає. Навпаки, за даними розвідки, на кордоні та в Чорному морі військова присутність збільшилася. Нарахували близько 150 тисяч російського війська. Вкотре наголошую. Зараз можуть озвучуватись різні дані і різні дати якихось подій чи різні сценарії. Але усі ці сценарії українська армія прорахувала і готова до них. Ми у жодному разі не применшуємо загрозу, але ймовірність масштабної ескалації досить оцінюємо як невисоку. Із трибуни парламенту міністр звертається до жителів ОРДЛО. Просить у жодному разі не вірити кремлівській пропаганді про начебто український наступ. Україна посилює свою оборону. Але у нас немає наміру вчиняти жодні силові дії стосовно ОРДЛО чи Криму. Жодні. Ми будемо рухатись політико-дипломатичним шляхом, бо там наші громадяни. І ми не будемо піддавати їх небезпеці. Звертаюсь до мешканців Луганська, Донецька, Алчевська, Горлівки, Ясинуватої та інших міст. Люди, не бійтеся. Не Україна ваш ворог. Не вірте чуткам про український наступ. Україна, додає Резніков, робить усе, аби знизити градус напруженості. Наприклад, вдалося домовитися, щоб український військовий аташе в Білорусі був на фінальному етапі навчань «Союзна рішучість 2022», які країна-сусідка проводить спільно з Росією. Я зараз просто даю дань Резнікову при всій моїй критиці к нему. Єдиний чоловік, який зробив дійсно шаг, який, ну, скажімо так, віддаляє конфлікт. Але на зміцнення Збройних сил необхідні гроші. 22 мільярди гривень обіцяє виділити додатково Міністерство фінансів. Кошти спрямують на збільшення зарплат армійцям, на тероборону та на закупівлю необхідного обладнання. Документ щодо цього чекають у Верховній Раді наступного тижня. А ось поточним лишилися не надто задоволені. А можна сформувати достойний порядок денний і голосувати ті законопроекти, які турбують весь український народ. Я не можу похвалитися як парламентар, що позитивного зробила Верховна Рада для народу України цього тижня. Нічого не зробив парламент за цю тиждень в цьому відношенні. Тому що ще в понеділок стало ясно, що вторження 16-го, предполагаємо вторження, це фейк. І треба було парламенту зайнятися соціальними питаннями, щоб успокоїти людей. Це абсолютно негодне поведення парламенту, який дистанціювався і нагнітає воєнний психоз, замість того, щоб успокоїти людей і дати їм надію на стабільність і спокійство. Але і в опозиції, і в монобільшості сходяться в одному – зміцнення обороноздатності країни – пріоритет. Парламент на сьогоднішній день має все ж таки переглянути, я думаю, що бюджетування до армії – це основне, що може зробити парламент. Парламент має зрозуміло голосувати за підвищення бюджету нашого війська. Це саме головне питання, яке, на жаль, не робиться. За зміцнення обороноздатності нардепи обіцяють взятися і наступного тижня. Той буде пленарним. Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Ризик вторгнення Росії сьогодні обговорюють усі. Від іноземних ЗМІ та політичних діячів до простих людей на українських кухнях. У кожного своя тактика на випадок бойових дій. А які наміри в українського бізнесу? Чи мають наші підприємці план Б і чи скорочуватимуть штат працівників? Розпитувала бізнесменів Карина Вакарєва.
Градус інформаційної напруженості на тлі воєнної загрози підвищується чи не щодня. Диппредставництва вже переїхали на захід України. Міжнародна преса тільки те й робить, що змінює імовірну дату вторгнення, а наші політики радять не панікувати. Українці здебільшого так і роблять. Це повна глупость. І нагнітання обстановки. Думаю, що буде все добре. Ажіотажу в продовольчих магазинах немає, як і черг біля обмінників. Стримано поводиться і український бізнес. Є якась трошки психологічна напруга, але працюємо, тому що треба жити, що робити. Олена – власниця міні-пекарні. Ціни на смаколики в неї демократичні. Хоча продукти для випічки, зізнається, дорожчають щомісяця. Потихеньку, там на гривні, на дві, але постійний цей процес, він не зупиняється. У нас стало більше людей, які приходять зранку і беруть те, що зі знижкою вчорашньою. Знижка 50%, і особливо це пенсіонери. І хоча працювати непросто, зупиняти виробництво Олена не збирається. У разі чого, каже, пектиме на замовлення. Реально інколи ми навіть не думаємо про вторгнення, тому що буде воно чи не буде, але нам все рівно потрібно годувати наші сім'ї. Український бізнес уже напрацював стійкий імунітет до всіляких життєвих ситуацій, кажуть експерти. Тому його панічного згортання очікувати не варто. 45% опитаних підприємців сказали, що вони продовжуватимуть працювати і нікуди не будуть звідси виїжджати. Ще частина, близько 15%, сказала, що вони перенесуть свої офіси на Західну Україну. Бізнес готовий, бізнес має плани. Можливо, хтось посилив охорону, можливо, хтось підготувався фінансовою подушкою безпеки, потурбувався про те, щоб там працівники могли працювати дистанційно. І бізнес абсолютно спокійний, абсолютно готовий до будь-яких сценаріїв. Не збирається виїжджати з країни й підприємець Олексій. Його фірма кілька років успішно виробляє курятину, а штат компанії встиг розростися до 1500 працівників. За всю мою бізнес-кар'єру мені ще не приходилось сокращати, надіюсь, не прийдеться і зараз. Хоча ризики у великого бізнесу великі. Я був в Європі, вже ручку занес підписати контракт на 150 мільйонів євро. І інвестори показали мені індепенденс. На второму розвороті там були російські танки, заголовок «Російські танки на границі України, Україна следуща». Це було рівно через місяць після вторження в Грузію. І тоді у мене сорвався перший контракт. Балансувати на межі війни – дороге задоволення. Тож держава повинна регулювати економічні потрясіння насамперед. І поменше брати з бізнесу. Тобто в жодному випадку не можна посилювати фіскальний тиск. Навпаки, необхідно запровадити податкові канікули, необхідно запроваджувати зменшення відповідно перевірок. Адже український ринок зараз формує передусім психологічний тиск. Ми бачимо, як курс долара і як настрої і підприємців і людей, власне, залежить від того, які новини про безпекову ситуацію з'являються в Україні. Яскравим прикладом цього є, наприклад, січневий стрибок курсу долара, який все ж таки Національний банк втримав. Так, він при цьому взяв кошти з золотовалютних резервів, близько 1,5 мільярда доларів, і направив їх на валютний міжбанківський ринок, таким чином задовольнив надмірний попит і показав, що він здатен керувати курсом долара. А доки налякані новинами, іноземні інвестори розбалансовують валютний ринок та відмовляються підписувати контракти з українськими бізнесменами. От во вторник була смс-очка від фонду з голландськими деньгами. Давайте вже після вторгнення. Українські підприємці продовжують свою справу і працюють на державу. Бо впевнені, внутрішній спокій Україні та міцна економіка ворогові не по зубах. Карина Вакарєва, Валентин Бєліч, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Чергову спробу знищити докази у справі про ДТП кортежу Ярославського виявили експерти Національної поліції. Вони стверджують, що передня частина, колеса і днище автівок помиті. Дві машини бізнесмена, які ймовірно потрапили в аварію, відправили у Київ на експертизу. А перед тим, за дивних обставин, зникли одяг і особисті речі загиблого. Відшукали їх у службовому приміщенні Чугуївського моргу тільки після розголосу в медіа. Нагадаю, ввечері 9 лютого на трасі біля Харкова на смерті збито чоловіка. Водій із місця події втік. Пізніше поліція з'ясувала, що до аварії причетний кортеж бізнесмена Олександра Ярославського. Сам він одразу заявив, що
у той момент був вдома і одразу вилетів у Лондон. Цю справу на контроль узяли в офісі генпрокурора. Зміни до кримінально-процесуального кодексу ініціюють в офісі генпрокурора, аби встигнути притягти до відповідальності винних у розстрілах Небесної Сотні. Про це заявила Ірина Венедіктова на зустрічі з Володимиром Зеленським. За її словами, строк давності деяких справ Майдану вже спливає через затягування в судах. Хотілося б все ж таки отримати, знаєте, результат такий, який би задовольнив і всіх нас, суспільства, і близьких, рідних людей Небесної Сотні. Тому я не знаю, як можна пришвидшити процес. Я почув від вас, що зміни до законодавства частково вирішують це питання. Да, ми готові там підтримати будь-які запропоновані зміни до законодавства. Тільки прошу, щоб ми дуже швидко діяли, раз закінчується термін цих можливостей. Проблема номер один в нас вже в історії судових розглядів, що в нас дуже довгі судові процеси. Це означає, що справи абсолютно технічно будуть закриватися в судах у зв'язку із закінченням строків притягнення до відповідальності. Вносити зміни до кримінально-процесуального кодексу. І саме у ці дні, з 18 по 20 лютого, Україна вшановує загиблих героїв Революції Гідності. 8 років тому на Майдані були найкривавіші і найтрагічніші дні. І саме тоді з'явилася Небесна Сотня. Тих, хто тоді втратив своє життя, 107. Але активісти кажуть, це не остаточна кількість. Віддати шану тим, хто боронив свободу і свої переконання у лютому 2014-го у столиці, на місце трагедії прийшли сотні киян. Дим, вогонь, барикади та гідність, за яку понад сотня українців заплатила власним життям 8 років тому на цьому місці вулиці Інститутській. Пізніше усіх, хто загинув, у нерівній сутичці з силовиками назвуть героями Небесної Сотні. А цю частину вулиці перейменують на Алею Героїв Небесної Сотні. Сюди до портрета Володимира Бойківа щороку приходить його дружина Наталія. Після подій на Майдані жінка залишилася сама з трьома дітьми. А те 18 лютого 2014-го стане останнім днем, коли вона чула голос свого чоловіка. Ввечері вже Володя мені зателефонував і каже, ти знаєш, іду на Майдан. Тому що закликають, там щось таке робиться неймовірне, людей скликають, я повинна туди йти. Та вже за кілька годин зв'язок із чоловіком перервався. Далі була безсонна ніч. Просиділа перед телебаченням, дивилася новини, дивилася, що робиться, і вранці, не дочекавшись, і вранці я вже почала пошуки. Пошуки були довгими. Свого чоловіка Наталія знайшла лише на п'ятий день. Моя подруга сказала, ти знаєш, тут волонтери виставили два невпізнаних тіла. Мені здається, що один – це твій Володя. Дійсно, це був він. Я пам'ятаю це тіло, це фото з пробитим головою, з кулею в голові. Володимиру Бойківу було 59. Будівельник-інженер, який у вільний час грав на скрипці та співав. І був патріотом. Зрештою, як і всі 106 офіційно загиблих під час Революції Гідності людей. Майже з усіх куточків країни, різної статі, професії та віку. Наймолодшому було 17, найстаршому – 82. Микола Бондар – один із тих, хто теж потрапив під обстріли. Але йому вдалося вижити. Дивом. Спочатку мені я отримав одне поранення, потім отримав друге, а потім мене прийшли дострілювати, і я отримав ще поранення в голову. Мені прийшли вистріли з пістолета прямо в голову, так само моєму побратиму. Що я міг зрозуміти, був страшенний розпач і розуміння свого безсилля. Розуміння того, що все-таки не така велика нас кількість, як би хотілося. Сьогодні ж тут, у Києві, разом із побратимами Микола вшановує пам'ять загиблих, як і сотні киян. До каплички на Алеї Героїв Небесної Сотні люди несуть квіти й лампадки, а ще вішають на дерева білих паперових янголів, що символізують життя, які віддали за Україну, і перемогу світла над темрявою. Ірина Розова, Олег Неведомський, подробиці, телеканал Інтер.
Ушановували Героїв Небесної Сотні не лише у Києві, адже тоді, у 2014-му, люди з'їжджалися до столиці з усієї країни. Як згадують полеглих героїв в українських містах, далі. До Львівського меморіалу Небесної Сотні вшанувати пам'ять загиблих на Майдані у 2014-му прийшли сотні містян. У всіх зроблені власноруч паперові ангели пам'яті. Хочемо, щоб ті ангелики символізували світлість їхньої душі, тому що їхня справа, мабуть, не марна. Ну, ми сумуємо, дуже шкода, але пам'ять також є вічною, тому ми хочемо пам'ять увіковічнити. Слава Україні! Тетяна Мойса 18 лютого 2014-го запам'ятала на все життя. Тоді, згадує, працювала у школі і серце хололо від тих подій на Майдані. Були оті перші розстріляні наші солдати, ті хлопці, і оті якась така паніка. Ну, люди не знали, напевно, що робити і як діяти. Але тим не менше вони себе підставляли під кулі. Це був просто жах. І з чимким болем у серці Андріана, донька одного з героїв Небесної Сотні, згадує свого батька. За обстоювання свободи і державності Андрій Дегдалович отримав снайперську кулю. Ці три дні дуже важливі, не тільки для мене, для всіх. І ми маємо пам'ятати про подвиг Героїв Небесної Сотні. Ми маємо пам'ятати, що тоді, в 2014 році, ми здобули перемогу, хоч і дуже страшною та ціною. І зараз ми, як ніколи, маємо об'єднуватись. Паперових янголів розвісили і в Кропивницькому. Діти почепили їх на дерева, центральних площ міста та на меморіальній дошці. Вікторові Чміленку, герою України, який загинув від кулі снайпера 20 лютого на Інститутській у Києві. Ми три дні робили з дітками янголи на заняттях з усіма класами, від першого класу до 11-го. Не просто так робили, а пояснювали, що це за акція. Багато розмовляли про Майдан, про 14-й рік, про ту ситуацію, що зараз склалася в країні. Щоб діти розуміли, що це не просто якась поробка, а що це дійсно вшанування пам'яті загиблих героїв. Ми робили ангелу з паперу і з клею, і з ножницями. Ми вирішали їх на ялинку про людей, що загинули. Всеукраїнська тиха акція на вшанування героїв Небесної Сотні відбулася сьогодні по всій Україні. Пам'ятаємо і ми. Христина Шенко, Олена Бринза, Юрій Голубінка, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал Інтер. Спроба підтримати громадян чи навпаки – урізання соціальної допомоги. Законопроєкт про так звану домоекономіку викликав дискусію. Документ уже подали до Верховної Ради, і він передбачає новий формат оподаткування українців. Про плюси та мінуси ідеї – дивіться далі. Одеситка Віра Соколова отримує від держави субсидію. Її вистачає, щоб оплатити третину комунальних послуг. І якби не ця підтримка, каже жінка, точно б голодувала або залізла в борги. У нас отоплення, от я плачу за однокомнатну квартиру, 1000, 1200, 1300. Плюс світ, плюс газ, плюс квартплата. І все вмісті так хорошо набігає. Тисячі на дві. Як без субсидій? Як? Та в парламенті підготували сюрприз. Зареєстрували законопроект про так звану домоекономіку. Люди, які мешкають під одним дахом, можуть подавати спільну декларацію. Одна з норм документа пропонує зробити такий звіт про доходи обов'язковим для отримання субсидії чи іншої допомоги. І це буде не проста справка о доходах. Це буде документ дуже обширний, який буде предполагати всі доходи сім'ї, включаючи подарки, виграші, премії. І також предполагає введення сімейного бюджету. Тобто цілий рік відповідальний за заповнення декларації має повністю фіксувати, що тратиться в сім'ї. І тільки тоді ви будете мати право на определену льготу. А це неминуче призведе до скорочення кількості отримувачів субсидій, кажуть опозиційні політики. Зменшити витрати на соціальні потреби – прагнення чинної влади. Вторая цель. Значит, этот законопроект упростит арест, наложение ареста на жилье и конфискацию жилья за неуплату коммунальных услуг, за неуплату штрафов. Если раньше для того, чтобы забрать жилье, это была целая процедура, достаточно сложно было, особенно если есть малолетние дети прописаны в квартирах, то теперь, благодаря этому закону, им это упростит очень жизнь. И, значит, поставщики коммунальных услуг, монополисты сегодня, которые принадлежат олигархам, олигархи будут жировать еще больше. Автори ж законопроекту стверджують, мета документа – легалізувати так званий родинний бізнес, коли в межах одного домогосподарства люди займаються підприємництвом.
Для таких сімей буде єдиний податок. А ще не доведеться реєструвати ФОП, якщо річний дохід не перевищуватиме 8 мільйонів гривень. Якщо в домогосподарстві хтось там робить комусь зачіску, чи там збирає віники для сауни і продає потім, в цьому випадку цей дохід може оподатковуватися не як у ФОПа, а у складі доходу домогосподарства. І люди здають оці доходи, мають вести по спрощеній, надзвичайно спрощеній формі обліку. Усе це нібито добровільно, та експерти ще до цього мають сумніви, бо в законопроєкті не вказали, про яку саме податкову ставку йдеться. Я вважаю, що це просто нова форма витряхування грошей з населення. І ну, вже скоро ми докатимося до того, що держава буде приїжджати з перевіркою і трусити бабушку, яка на углу сімечками торгує. Це ж теж домохозяйство виходить. Ну, вже не лезьте, коли держава не може залізти в кармани дуже больших, потому что большие – это и есть государство. Ну, начинают лезть в карманы мелких. Но мелких много, и чем человек беднее, тем он злее. Нині законопроєкт обговорюють у комітетах Верховної Ради. Якщо за документ знайдуться голоси, сімейне оподаткування запровадять із 2025 року. Інна Громова, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Відбивати напад готові. Наші армійці знову провели масштабний вишкіл. До навчань залучили гелікоптери, танки і реактивні системи залпового вогню. Тренування відбулися на потенційно небезпечних напрямках. І за легендою, військові мали відбити раптовий масований напад противника. В ході тренувань відпрацьовується питання ведення оборони, протиповітряного прикриття військ та об'єктів, дії протитанкових та протидесантних резервів. Командири вчаться думати нестандартно, упереджуючи в діях умовного противника, опираючись на власний бойовий досвід. Стрілянина, вибухи і затримання умовного противника. Українські бійці посилено тренуються. Сьогодні на Буковині відбувалися навчання СБУ. Вишкіл присвятили побратиму, який загинув на Донбасі. На полігоні побувала наша Ольга Лучик. Перемога потребує підготовки, тож спецпризначенці регулярно відточують свої вміння. Так, на Буковині альфівці влаштували вишкіл із нейтралізації умовних ворожих диверсійних груп. Тренування максимально наближені до реальних. Спецпризначенці дізналися маршрут лідера бандитського угруповання. Задача керівництва стоїть вилучити доказову базу і по можливості взяти його в полон. При неможливості знищити. Диверсанти нейтралізовані, та на цьому вишкіл не закінчують. Далі засідка на противника. Рухається група піхоти під прикриттям бронеавтомобіля, попадають в вогневу засаду з підкріплення підходи. Наш снайпер стримує вогнем, дистанція до мішені 400 метрів. Під час пересування на бійців можуть чекати різні засідки, і тут треба бути готовим. І в разі поранення побратимів вміти надати першу меддопомогу. Чисто, підмишки чисто. Бійці всі завдання виконали на відмінно. Впорався і чотирилапий спецпризначенець Арес. Цей пес – бельгійська вівчарка, вже 2 роки на службі. Допомагає ловити злочинців, бере участь в усіх операціях підрозділу. Як ви сьогодні могли переконатися, він працює виключно по команді. Ні звуку, нічого він не повинен зробити. Вогонь, вода, хазяїн сказав вперед, собака йде вперед. Спецпідрозділи «Альфа» від початку бойових дій на сході країни. І завжди згадують тих, хто звідти не повернувся. Чернівчанин Олександр Петрищук загинув у 2014-му поблизу гори Карачун на Донеччині. Найвища висота в тій місцевості. Для того, щоб забезпечити максимальний простір для зв'язку, було прийнято рішення встановити ретранслятори саме на Карачуні. Після виконання задачі, коли вони вже відлітали від Карачуна, вони були збиті. Спецпризначенці кажуть, сьогодні їхня служба на передовій украй необхідна. Щоб вистояти в цьому протистоянні, в цій агресії, до цього свої зусилля повинен докласти кожен українець. Не панікувати, не піддаватися на ті провокації агресора, не піддаватися на ті панічні настрої, які ворог хоче поширити.
Українські бійці запевняють, до захисту України готові як ніколи. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Юніс випробовує на міцність британців. Атлантичний шторм уже наробив лиха в королівстві. І швидкість вітру побила всі рекорди. Мільйонам людей радять не виходити на вулицю. Подробиці в нашому матеріалі. Звиклий до негоди туманний Альбіон не бачив такого давно. Атлантичний шторм Юніс налетів на країну з рекордною швидкістю. Пориви сягають 196 кілометрів за годину. Стихія викорчовує дерева, обриває електромережі, зриває дахи. Понад 100 тисяч людей залишилися без світла. Вітер нагнав на морі хвиль за вишки з будинок. Метеорологічне управління Великої Британії попереджає, шторм небезпечний для життя, тому місцевим ліпше не виходити з дому. А ще добряче закріпити речі у дворах, позамикати двері й вікна, тримати машини в гаражах або хоча б подалі від дерев і стін. Особливу увагу на попередження звернули в селі М'юкер, де міститься найвищий у Великій Британії паб. Йому до шквальних вітрів не звикати. Принаймні, ми добре підготувалися. У нас достатньо дров, вугілля, газу і дизелю для генератора. Але зараз ми трохи ретельніше запаслися, ніж минулого разу, коли валив сніг. У Лондоні вперше оголосили найвищий червоний рівень небезпеки. Так само, як в усій Англії та в Південному Уельсі. Рух транспорту паралізований, школи зачинені. Проблеми з транспортом трохи дратують, хоча в моєму випадку все вийшло на краще. Мав трохи більше часу побути із сестрою, перш ніж повернутися додому. Сильний вітер у Лондоні зруйнував куполоподібний дах арени О2, на якій виступали світові знаменитості від Rolling Stones до Бейонсе. І став справжнім випробуванням на вправність для пілотів. Повітряні судна хитає з боку в бік під час спроби зайти на посадку в аеропортах Лондона. Деякі лайнери роблять не одне коло над літовищем, аж поки вдасться сісти. Інші прямують до спокійніших портів. Те, як пілоти маневрують над злітною смугою Гітроу, онлайн дивилися понад 200 тисяч людей. Десятки рейсів просто скасовують. Негода забрала життя однієї людини в Ірландії. На чоловіка впало дерево. За прогнозами метеорологів, шторм Юніс далі попрямує в Німеччину, яка заледве оговталася після шторму Іленія. Останній забрав життя щонайменше 3 осіб. Популярним у мережі стало відео, як потужна хвиля винесла шибки на пасажирському паромі в Гамбурзі. Готуються до удару стихії і в Нідерландах. У прибережних районах оголосили найвищий рівень попередження і заздалегідь зупинили залізничне сполучення. А компанія КЛМ скасувала десятки рейсів. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Ефективне нововведення. У закладі Сіднея опера-бар вигадали, як боротися з чайками, які постійно крадуть їжу з тарілок відвідувачів. Більше про проблему та як її владнали в сюжеті. На перший погляд може здатися, що цей чоловік разом із песиком просто прогулюється набережною австралійського Сіднея. Однак насправді він і його чотирилапий друг працюють, контролюють, аби чайки не заважали відвідувачам одного з найпопулярніших місць – опера-бар, куштувати страви і насолоджуватися тамтешніми краєвидами. За словами працівників закладу, чайки постійно прилітають і забирають їжу з тарілок клієнтів. І щоб уладнати цю проблему, керівництво ресторану вирішило найняти охоронців. Це дресировані песики, яких супроводжують патрульні. І разом вони відлякують чайок. Щойно вони намагаються наблизитися до тарілки з їжею. Це полегшило нашу роботу. Нам більше не потрібно стежити і бігати за птахами, які постійно хочуть поцупити чиюсь їжу. Зрештою, ми тепер не міняємо так багато страв. Також у нас зменшилась кількість побитого посуду. Фантастика! В опера-барі вже навіть підрахували ефективність такого патрулювання. Подібних інцидентів із чайками поменшало на 85%. Ми не рахували, скільки заощадили в доларах, однак ситуації, коли чайка налітає на чиюсь тарілку, тепер майже немає, тож клієнти повністю задоволені. Відвідувачі такому нововведенню радіють і кажуть, песики їм аж ніяк не заважають. Візити до цього закладу стали ще приємнішими. Не потрібно постійно стежити за тарілкою і самостійно відганяти надокучливих чайок. Чудова ініціатива. Спочатку люди не могли зрозуміти, чим ми тут займаємося. Постійно дивилися на нас. А тепер, щойно ми з песиком відійдемо перепочити, а за кілька хвилин повертаємося, відвідувачі одразу кажуть, ой, як добре, що ви вже тут. Чайки знову повернулися.
У компанії, яка надає навчених песиків для охорони, запевняють, чотирилапі не перепрацьовують за станом їхнього здоров'я, постійно спостерігають, а така активність для собачок навіть корисна. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер». Італійський Турин почує українську Стефанію. Нашу країну на Євробаченні представлятиме гурт «Калуш Оркестра». Музиканти на етапі підписання документів із суспільним мовником. Гурт посів друге місце у нацвідборі і замінить Аліну Паш. Співачку після перемоги дискваліфікували за поїздку до анексованого Криму і фальшиві документи від прикордонників. Через цей скандал наглядова рада Суспільного задовольнила відставку і члена журі нацвідбору Ярослава Лодигіна. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.